Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з 34-річним бійцем Збройних сил України. В області працюють над наповненням бази донорів резерву. Боротьба з борщівником. Як змінюють підходи до знищення отруйної рослини? Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з бійцем Збройних сил України 34-річним Василем Остап'юком. Він загинув 8 червня 2023 року на Запорізькому напрямку. До війни Василь працював за кордоном. Одразу після повномасштабного вторгнення повернувся в Україну і добровольцем пішов на фронт. Про це розповіла цивільна дружина загиблого Анна. За її словами, чоловік у квітні отримав осколкові поранення обох рук. Після лікування наприкінці квітня повернувся у військову частину. Василь Остап'юк служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді, каже дружина. Загинув, отримавши вогнепальні поранення, несумісні з життям під час ворожого обстрілу. У Василя Остап'юка залишилася дружина, 4-річна донька і брат. Поховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. От мені тільки виповнилось 18 і нарешті мене допустили до донації. Аби стати донором у Всесвітній день донора крові, хмельничанка Ольга Поліщук здає аналізи в клінічній лабораторії обласного центру служби крові. Після забору матеріалу з пальця йде на огляд до лікаря. Терапевтка, завідувачка відділу комплектування та медичного обстеження донорів Тетяна Касяндрук розпитує дівчину про стан здоров'я і вимірює артеріальний тиск. Лікарка говорить, які медичні показники беруть до уваги на обстеженні. Мають бути здорові люди. Без хронічних захворювань, які не мають протипоказів до донорства, таких як абсолютні, це є в анамнезі захворювання, такі як гепатит Б, це сифіліс, СНІД, туберкульоз. Також є такі тимчасові протипокази, які не дозволяють саме в даний момент бути донором, але на майбутнє можна буде здавати, такі як там ГРВІ в даний момент, анемія, критичні дні у жінок. Рішення стати донором крові Ольга Поліщук називає своїм обов'язком і внеском у майбутню перемогу України. Ольга каже, заохочує всіх ставати донорами. Є членкиною правління благодійного фонду «Мій донор», який, за її словами, спеціалізується на популяризації безоплатного систематичного донорства крові. Ми ставимо нашим пріоритетом наповнення баз донорів резерву. В Хмельницькій області треба 40 тисяч 550 людей в базі донорів резерву, аби закрити всі критичні потреби у пошуку крові. І якраз це наша ціль, і ми над цим працюємо. Наразі, за словами Ольги Поліщук, в базі донорів резерву, яку формує фонд «Мій донор», є 500 людей. У межах роботи над наповненням бази, розповіла Ольга Поліщук, фонд спільно з молодіжним проєктом «UReport Ukraine» організували для жителів області тематичне опитування. Говорить про його результати, отримані з лютого по травень цього року. Більше 200 людей пройшли опитування, і за результатами ми можемо сказати, що лише 33% людей має досвід донорства крові. Водночас лише половина людей правильно визначають термін придатності крові, який є 30 днів, і опитування досі триває. Ольга Поліщук каже, стати донором резерву можна, заповнивши анкету на офіційній сторінці фонду «Мій донор». Сама тим часом готується до першої донорської здачі крові, п'є чай з печивом і лягає на кушетку. Цього дня здати кров Ользі Поліщук не вдалося. Говорить, чому. Виявилося, що у мене вени тоньше, ніж голка, і лікар порекомендувала стати через 2 місяці. Спробувати ще раз, протягом цього періоду пити більше води. От, і сподіваюся, через 2 місяці зможу здати. Здає кров донор з 7-річним стажем Едуард Гичун. Розповів, робить це кожні 2 місяці. Зараз почуваюся добре, після кожної здачі так почуваюся. З почуттям виконаного обов'язку, тому що вважаю, що цю справу повинен кожен, кому дозволяє здоров'я, щоб це робити, тому що зараз, особливо зараз, дуже потребують донорської крові, і як військові, так і прості люди. Про потреби Хмельниччини в донорській крові розповів директор обласного центру служби крові Володимир Левицький. Кров завжди потрібна, як у мирний час, так і військовий час, тому що є хворі, яким потребують при оперативних втручаннях, які є багато травми, теж потрібна кров. А особливо сьогодні, коли йде війна, ще багато разів збільшилися потреби крові. Інформація про наявну кількість донорської крові, за словами Володимира Левицького, є закритою і не розголошується. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанка Мілана Машталер скаржиться, що у місті щороку зростають площі борщівника. Якщо пройтися вздовж річки, то дуже багато його є.
Особливо влітку він виростає такий дуже великий, і це трошки небезпечно. Особливо діткам, які тут граються багато, маленькі футболісти тут грають часто футбол, це небезпечно. Щороку десятки людей звертаються з опіками від борщівника до Хмельницького обласного дерматовенерологічного центру, каже директор закладу професор Олег Каденко. От саме борщівик є найнебезпечнішим в нашій зоні. Це потужна рослина, сік, пилок якої підвищує чутливість, і люди отримують на відкритому сонячному сонці навіть опіки з пухарями. Якщо не вжити термінових заходів, то можуть бути суттєві ускладнення, піхорі, дефекти шкіри, рубці. Скошуванням та обробкою пестицидами цьогоріч боротимуться із борщівником у Хмельницькій громаді, розповідає виконувач обов'язків начальника управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Кабальський. За його словами, торік застосовували лише механічний метод знищення борщівника. На даний час проводиться другий покос, так званий. Перший ми розпочали ще в травні місяці, його завершили і зараз ми проводимо другий покос. Бралися локації, які були минулого року. Також додатково весною проводилися обстеження і виявлялися нові локації, які включалися до загального переліку виконання робіт. Пробуємо проводити також обробку хімікатами, які дозволені. Такі заходи у комплексі повинні дати результат, розповідає голова обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталя Міронова, за умови, що вони будуть систематичними. Постійне скошування буде зменшувати оцю біомасу, яка, в принципі, і живить коріння рослини, тому що немає листя. Причому скошування теж треба проводити таким чином, щоб прямо під кореневу шийку. Найбільш ефективно це, коли скошується і в цю трубочку заливається цей пестицид. За словами Наталії Міронової, скошувати борщівник потрібно до появи квітки, адже насіння його дуже живуче, дозріває навіть у скошеному вигляді. Як розповів Василь Кабальський, орієнтовно 900 тисяч гривень цьогоріч планують витратити на боротьбу із борщівником. Це, каже, приблизно стільки ж, як торік. Фінансування здійснюється з загального фінансування, яке виділилось на утримання об'єктів благоустрою на території нашої територіальної громади. Тобто окремо такої суми не виділялось, тому що виконуємо по факту. Там, де ми починали знищувати в перші роки, це 2014-2015 рік, в тих локаціях вже його значно менше. Ми тільки викосуємо наша комунальна власність, там, де наші дороги і місця комунальної власності. Якщо контакт шкіри із борщівником таки стався, слід негайно вжити заходів, розповідає Олег Каденко. Треба припинити дію уражуючого чинника, зокрема, змити сік, пилок, що попало на шкіру. Наступне – вживати заходів для зупинення дії сонячного промінювання. Тобто або вдягнути одяг, або піти в якесь затінене простір, приміщення тощо. Далі, каже Олег Каденко, потрібно не займатися самолікуванням, а звернутися до лікаря. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Черешенька – це сорт «Сонячна куля», а вона ще тільки починається. Ще трошки їй треба кілька днів, і вона вже буде найкраща, але можна вже куштувати. Світлана Онищук розповідає про черешню середнього терміну дозрівання. В саду, каже, мають різні – від ранніх до пізніх. Шпаки цю черешню не об'їдають. У нас є рання, дрібненька, ото їхня. Ніхто не може її з'їсти, вони все сторожать. А цю шпаки не трогають. І всі наші сорта, які от пізніше, не об'їдають. Ділиться, як доглядають за деревами. Навесні обробляємо, кілька разів обробляємо від шкідників. Потім, коли вже зав'язалися маленькі ягідки, ми нічим не обробляємо, тому що це все для себе, ми хочемо, щоб воно було екологічно. Ось цей сорт, каже Світлана Онищук, має особливо насичений смак. А це в нас сорт дачниця, вона біленька така, бачите. Теж є ще кілька днів до того, щоб бути повністю готовою. Вона стає медова, прозора така і дуже солодка. Ми її дуже любимо. В саду мають понад 10 сортів черешень, різних на смак і за розміром. Їмо досхочу, а що залишається, ми можемо робити варення. Ми її накладаємо в літрові банки, повну баночку ягід без хвостиків. І закручуємо, і виходить як компот і багато ягідок. Ця черешня показує на найвищу. Для їхньої родини має особливу історію. Садив мій син, коли йому було рочок. Один рік було, і ми поставили маленькі патички, син їх там пригортав, і потім ми нащепили,
І вийшли в нас, подивіться, які черешні. Вони просто неймовірно великі, вони більше, ніж горіх наш розміром. І завжди щороку є неймовірний врожай, бо що їх не разу не обірвали всіх. Наш син теж високий, гарний. Я кажу, такі черешні в тебе. За сезон збирають зо 20 відер черешні, каже Світлана. Кожен рік називає врожайним. Діана Колесник, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельниччина. Свою любов до рідного Хмельницького Юлія Трімасова висловлює в авторських листівках з архітектурою міста. Художниця зображує акварельні портрети цегляної архітектури початку ХХ століття. Я хотіла, щоб наше місто в людей асоціювалося не саме з речовим ринком, а саме з неповторною архітектурою. Колорит міста я вбачаю в маленьких комфортних вуличках, в озелененні, в цегляному стилі архітектури неповторному, який присутній саме тільки в нашому Хмельницькому колишньому Проскурові. Юля за освітою архітектор. Каже, під час розробки дизайн-коду вулиці Проскурівської робила фотофіксацію історичних будівель. Саме тоді почала помічати на них деталі, на які раніше не звертала увагу. Я думаю, що всі корінні хмельничани пробігають повз Проскурівську, дивляться тільки на якісь крамниці, магазинчики і ніколи не піднімають свій погляд вгору, не дивляться, не роздивляються ті будівлі. Адже ми звикли до того. І одного разу навіть я проходила повз вулиці Хмельницького, і я собі так вирішила, а що, якщо я подивлюся на наше місто поглядом туриста? Художниця каже, зображує історичні споруди, аби привернути увагу до їх унікальності. Спонукає хмельничан до збереження самобутності міста. У творчому доробку авторки півсотні листівок. Створено дві серії малюнків. Першу серію листівок я довго думала, як же ж назвати. І враховуючи те, що я не помічала красу рідного міста дуже довгий період часу, я вирішила назвати її Хмельницький, якого ми не помічаємо. Бо ж дійсно, ми не помічаємо цієї краси. На звороті кожної листівки я стараюсь кількома реченнями написати історичні дані про цю будівлю. Друга серія робіт – це акварельні замальовки історичних будівель, які, на жаль, осучаснили, розповідає архітекторка. І ті назавжди втратили свою самобутність. На зображеннях цих листівок будівлі, які змінили свій зовнішній вигляд. Зазнали добудови, надбудови. Є будівлі, в яких збережений тільки виключно другий чи третій поверх, а, на жаль, перший був змінений. Така мені спала на думку назва для цієї серії листівок «Проскурів втрачене». Тобто це той Проскурів, якого ми вже не повернемо. Але він в тому первісному вигляді зберігається і зображений на листівках, які я малюю. Авторка власноруч виготовляє не тільки листівки, але й конверти для них. На своїх сторінках у соцмережах Юля розміщує фото та відео архітектурних листівок на фоні оригіналів. Листівки купують не тільки хмельничани для пам'яті про певні будівлі, а їх почали дарувати і надсилати в інші міста України як сувенір від Хмельницького, а також вони є за кордоном. 8,5 тисяч гривень від продажу листівок архітекторка передала волонтерам на закупівлю медичних турнікетів для ЗСУ. Наталія Поляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому, до своїх родин, цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.